Добрый вечер. Это пенсионер Юрий, Краснодон. У меня вот такой вопрос к Винскому. Вот вы сказали, что мы оккупированы. Да. Почему меняли украинцев на украинцев? Это раз. И вот я жду, когда быстренько примут закон вот этих о фейках. Вот интересно, вы будете говорить, что Россия агрессор, если у вас не объявлена война России? Вот. Это если вы скажете, что Россия агрессор, это значит фейк будет, вас надо сажать будет. Сколько ж вы будете вот это людям украинским, которые понимают, что происходит, вот это вот языком болтать? Мы восстали против Шухевича и Бендери. Вот и вся причина. Пане Олеже, бо ви з Донецька родом, вам буде теж це саме питання, відповідь проадресована, але спочатку ви. Я відповім. От. Я також не є людина, яка підтримує Шухевича і Бендеру. Але я не взяв зброю і не пішов воювати проти власної країни. Тому ті люди з Донецька, Луганська, які взяли зброю в руки, це злочинці. Є колаборанти, які пішли в найм до Росії, до Путіна, і воюють проти власної держави. Так, в них українські паспорти, нові колаборанти. До них повинно бути відношення ще жорстче, ніж до росіян. Тому що це зрадники своєї країни. Коли вони нам, Донецьки, нав'язали Януковича, якого я не сприймав, я ж не пішов з автоматом воювати проти України, бо мені не подобається Янукович. Це були вибори, демократичні вибори. Вибачте мені. А це що, були не вибори? Коли кажуть, що так, вибори вже два рази відбулися вибори. Гаразд. Тепер ну, я закінчу, щоб вже якби було розуміння того. Про файки, а як про файки, в цій тезі цього шановного колеги вкладується окупація Криму? Яким чином? І на це питання відповість. Як вони це оправдають? Сьогодні Крим по Конституції Росії є частиною наш Крим. Є сьогодні частиною Росії по Конституції, яку прийняла... За Крим він нічого не говорив, що слово мова за Донбас. Ні, почекайте, це єдиний комплекс. Коли ми говоримо про агресію, коли говоримо про окупацію, про анексію, це єдиний комплекс сьогодні. І якщо ця людина там живе і не розуміє сьогодні, що донеччани стали заручниками, мільйони людей, політики Путіна, по своє рішення своїх геополітичних інтересів, і сьогодні їх наняли, дали їм руки автомати, зробили з них пушечне м'ясо. Тому що в нас немає іншого варіанту, ми захистаємо свою країну. У нас немає іншого виходу. Розумієте? В них є вихід. Вони можуть, їм подобається Росія, хай йдуть в Росію. В них є куди їхати. А мені нема куди їхати. Ми мусимо свою країну захищати. Тому ця риторика, я не знаю, на кого вона розрахована. Ну, може, вона їм подобається, а я її не сприйму ніяк. При тому, ще раз кажу, я завжди був проти етнонаціоналізму, я завжди був проти цих крайніх націоналістичних проявів, але ніхто не забороняє і Донецькому, і Хмельницькому, і Київському бути патріотом своєї країни і любити свою країну, незалежно від того, на якій ти мові розмовляєш.